білий голуб, який принесе нам вісточку про мир. Дай Бог, щоб швидше. Буде голуб об'ємний. Складаємо. Кам'янецька художниця, яка втратила зір з діагнозом дегенерація сітківки, наосліп витинає ножицями з паперу казкових птахів та звірів. Каже, ножиці взяла в руки в 12 років в лікарні, коли осліпла. Бачу світло і тінь. Це вже 33 роки, як я з цим живу. Я себе прийняла вже такою, як я є. Художниця ріже папір без ескізу, бо всі ескізи, каже, в її пам'яті та уяві. Її витинанки об'ємні, складні, як цей голуб, якого Ольга вирізала за годину. Голуб – це моя авторська розробка. Я розробляю об'ємні витинанки. Оживай! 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 Дивіться. Тепер її витинанками оздоблюють вітрини та ілюструють художні твори. Ольга каже, замовлень в неї не бракує і всі вона виконує з любов'ю та має особливе ставлення до робіт задля донатів на ЗСУ. Крайній раз витинала таке замовлення відомої української моделі Надії Шаповал. Я хочу, щоб ви до Великодня вирізали 100 птахів. Така була акція «Очі для розвідки». Мабуть, купили дрон. Коли почалася війна, працюємо благодійно з переселенцями. Діти були із Харкова, із Маріуполя, то знають, з Києва, Ірпінь, Буча. Ольга каже, виробила свою особисту філософію і дотримується цих засад. Життя не закінчується ні на чому. Нема руки, ну, значить, є ноги. Нема очей, значить, є руки. Розумієте, ну, якщо Бог дає жити, то, значить, потрібно щось знайти. У мене ножиці з'явилися в руках тоді, коли я втратила зір. Не люблю, коли ниють. Чого ти ниєш? Руки є, ноги є. Чого нити? Треба робити, треба працювати. Ольга каже, її донька Богдана теж творча особистість, і вона також витинає, але мініатюри. Мені казали, не можна мені дітей мати. Хто? Кому не можна? Подивіться, яка в мене красуня сидить, витинає. Ольга каже, у витинанки вкладає лише позитив, і цю позитивну енергетику відчувають інші люди, коли беруть до рук її роботу. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.